18 листопада у столичному національному академічному театрі оперети пройде друга маркетингова конференція «Colorway». Загалом «Colorway» – це провідний вітчизняний бренд витратних матеріалів для друку та засобів для чищення електронної техніки. Захід, організований спеціально для партнерів торгової марки, розрахований на розширення можливостей їхнього бізнесу. Основними акцентами конференції будуть методи виходу на ринок та освоєння нових каналів продажів. Учасники познайомляться з продуктами торгової марки «Colorway» і дізнаються про індивідуальні програми просування цих товарів. Організатори запропонують партнерам доволі цікаві підходи, які дозволять активно розвиватись, використовуючи свіжі ринкові тенденції та увесь потенціал асортименту згадуваної торгової марки.